Сьогодні я дуже багато працювала і зараз дуже голодна. Але мій холодильник пустий. Я не маю продуктів, щоб приготувати вечерю. І якщо чесно, то я не дуже хочу готувати сьогодні. Що ж робити? Може мені замовити доставку їжі? Це чудова ідея. Так, а чого я хочу? Може піцу? Ні, я їла піцу в вихідні. Може роли? Ні, не хочу. Може тоді пасту? Ні. Я хочу чогось іншого. Бургер. Точно, я хочу бургер. Я маю мобільний застосунок, де можна замовити їжу з різних ресторанів міста. В цьому застосунку можна замовити не тільки їжу, а, наприклад, ліки, косметику, продукти або будь-який інший товар. І кур'єр привезе ваше замовлення додому. Я обираю категорію «Їжа». І далі ресторани. Тут ми бачимо багато різних ресторанів, кафе та піцерій. Але я хочу бургер. Тому у пошуку, це пошук, у пошуку я пишу бургер. Бургер. І я бачу, в яких ресторанах я можу замовити бургер. У нас є декілька варіантів. Я хочу замовити бургер в ресторані «Країна мрій». Я відкриваю варіанти. У них є бургер-сет, в який входить клаб-бургер, бургер з куркою, картопля фрі, кетчуп, нагетси, сирні палички та пепсі. Вау! Це великий сет на 2 людей. Але зараз я не хочу замовляти цей сет. Ще у них є бургер з куркою, булка, куряча котлета, огірок, помідор, лист салату, соус, картопля фрі та кетчуп. Звучить непогано, але я хочу подивитися, що таке клаб-бургер. Тут у нас є булка, котлета з телятини, огірок квашений, цибуля марінована, помідор, лист салату, соус цезар, рукола, картопля фрі та кетчуп. Цей бургер коштує 125 гривень. І я хочу замовити саме цей бургер. Щоб його замовити, я також обов'язково маю замовити контейнер, щоб кур'єр міг комфортно привезти бургер мені додому. Тому я натискаю плюс. І ще я хочу замовити 2 бургери, тому що мій чоловік теж голодний. Тому я натискаю плюс, і у мене буде 2 бургери. Далі натискаю кнопку «Додати». Тут я бачу своє замовлення. 2 клаб-бургери. В цьому додатку вже є моя адреса, тому я не пишу її знову. Далі мені потрібно обрати спосіб оплати. Він може бути готівкою або карткою.
мені комфортно сплачувати карткою. Тому я залишаю свою картку. І також в застосунку можна додати чайові кур'єру. Я можу дати чайові кур'єру, коли він приїде, або сплатити їх з моєї картки прямо в застосунку. Я хочу сплатити в застосунку. Тому обираю суму чайових і підтверджую замовлення. Моє замовлення готово. Я бачу орієнтовний час прибуття кур'єра. Це означає час, коли кур'єр має приїхати до мене додому. І це буде приблизно за 30 хвилин. Все. Тепер я просто чекаю на кур'єра з моїм замовленням. Він має мені подзвонити. О, це, мабуть, кур'єр. Алло? Алло, добрий день. Це кур'єр. Я привіз ваше замовлення. Добре, дякую. Я зараз вийду. Добрий день. Вітаю, ваше замовлення. О, дуже дякую вам. На все добре. Гарного дня. Ось моє замовлення. Тут є 2 картоплі фрі. Це картопля фрі. І це 2 бургери з телятиною. Також у мене є соус або кетчуп. І чек, де написано, скільки коштує моє замовлення. 264 гривні. Я розпаковую свій бургер. Подивіться, який він красивий. Це лист салату. Тут є сир, цибуля, помідор та котлета. Десь тут є котлета. Ось вона. Це буде дуже смачний обід. І це моя картопля фрі. Я сподіваюся, тепер, якщо ви будете в Україні, ви зможете легко замовити собі їжу. Сучасні технології нам дуже допомагають в цьому. Тож, я пішла їсти свій бургер, а ви не забудьте поставити вподобайку цьому відео і підписатися на канал. А ще, якщо ви шукаєте вчителя української для індивідуальних уроків, я запрошую вас забронювати пробний урок в нашій школі, в школі Верба. Наші вчителі будуть дуже раді допомогти вам. І на цьому все. Побачимось у наступному відео.